Понад 50 тисяч українців страждають на хворобу Паркінсона. Такі дані містяться в електронній системі охорони здоров'я. Це в середньому 130-150 пацієнтів на 100 тисяч населення. Така статистика по Україні. В Ужгороді, до прикладу, понад 100 тисяч, тож до 150 хворих назбирається. Це нейродегенеративне захворювання, тобто передчасне старіння певних клітин. Але ми мусимо розуміти, що воно є дуже різноманітне, гетерогенна причина. Так? Тобто біля 10% пацієнтів мають генетичну хворобу з моногенним успадкуванням, тобто хворобу Паркінсона. І зазвичай ці генетичні форми, то вони будуть стартувати у ранньому віці. Наймолодшому пацієнту у центрі неврології та нейрохірургії 30 років. Ліків, на жаль, досі не винайдено від хвороби Паркінсона. Проте медики наголошують, це не вирок. Симптоми можна зняти чи мінімізувати. Знімати симптоми, тобто сповільненості, тремтіння, покращувати настрій, тобто зберігати ту соціальну активність як найдовше. Але ліки – це не все. Тобто дуже важливо є рухливість і відновлення або підтримання того руху. І ми можемо сказати з гордістю, що вийшли вже на такий вищий рівень. Тобто ми з 2009 року щомісяця зустрічалися з пацієнтами, забезпечували їм різні вправи, різні методики, можливо, і психологічні. Кілька занять на місяць з пацієнтами з хворобою Паркінсона проводять в центрі неврології та нейрохірургії. Тут допомагають адаптуватися до симптомів і покращити якість їхнього життя. Це є скандинавська хода, це є адаптивна йога, це є і музикотерапія, ми почали цього року, і робота з психологами на постійній, по суті, основі хочемо започаткувати, вже розпочали. Тому пацієнти можуть отримати допомогу з різних аспектів. До прикладу, раз на два тижні з десяток пацієнтів відвідує заняття зі скандинавської ходи та адаптивної йоги. З ними займається досвідчена тренерка Діана Касич. Рух – це життя. Хворих на Паркінсон є тремор. Якщо вони сфокусуються на тим ляку, в них може припинитися. Це я про руки, тільки кінцівки говорю. Адаптована йога, різні вправи, вони будуть розтягуватися, розминатися. Це теж для них корисно. Чим більше вони рухаються, чим більше вони в такому оточенні собі подібних, вони соціалізуються. Це для них корисно. Взагалі спорт для всіх корисно. А ще під час занять жартують та сміються. Всіляко сприяють виробітку дофаміну. Лікарі нагадують, діагноз може встановити лише невролог. Консультація фахівця, всі необхідні лабораторні та інструментальні дослідження, а також послуги реабілітації в амбулаторних умовах безоплатні. В межах пакета – профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах. Крім того, лікар-невролог може виписати електронний рецепт на доступні ліки.